Директор Фейсбуку та один з перших акціонерів компанії Пітер Тіль продав 20 мільйонів своїх акцій соцмережі майже за 400 мільйонів доларів. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня закінчився мораторій на продаж акцій для ранніх інвесторів. А після того, як компанія Capstone Investment присвоїла цінним паперам рейтинг «купувати», їх вартість зросла на 5% – до 20 доларів за одну. Цим і скористався Пітер Тіль, який реалізував більше 70% свого пакету. У 2004-му він інвестував у Facebook 500 тисяч доларів. Під час її IPO продав акції на 640 мільйонів. Таким чином, його заробіток на цінних паперах соцмережі перевищив мільярд доларів. Водночас, кажуть експерти, ця сума могла б бути у півтора рази вищою, якщо б вартість акцій Facebook за 3 місяці не впала на 18 доларів. Головним чином через невпевненість інвесторів, як компанія планує збільшувати свої доходи.